Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Одеські правозахисники кличуть міського голову Геннадія Труханова на круглий стіл, щоб поговорити про незаконну забудову в Одесі. Про це говоримо і ми. Найближчі півгодини наші гості Володимир Савченко, голова ГО «Спільна мета». Вітаю вас, дякую, що завітали. І Артем Каспарян, член команди волонтерського руху «Спільна мета». Вітаю вас, панове. Дякую, що у цій студії. Традиційно долучатися до ефіру можуть і наші глядачі. Ви бачите телефони, за якими можна дзвонити. Чекаємо ваших думок, ваших пропозицій, як можна все ж таки вирішити проблему з незаконною забудовою у нашому місті. Отже, панове, знаю, що нещодавно відбувся форум «Вікен», на якому, власне, і говорили про те, як можна подолати проблему з незаконною забудовою. Знаю, що кликали чиновників наших, але вони, на жаль, не захотіли долучитися до цього форуму навіть онлайн. Пане Володимире. Дякую. Дійсно, відбувся форум 28 січня в центрі міста. Там прийшла невеличка частина міської ради, здебільшого це були депутати міської ради, і там були все ж таки певні начальники управлінь, але давайте теж тверезо аналізувати цю ситуацію, що самі основні управління, на яких були найбільше питання, не прийшли. Так само і правоохоронні органи не прийшли, тому що, напевно, вони саботували даний форум. Хоча б якась пояснювальна записка. Дивіться, а чому? Я вам зараз, може, поки ми спілкуємося, зараз там буде питання до Артема, я покажу вам в ефірі лист, два листа. Я просто якби краще підготувався, взяв би, де міська рада відповіла нам, що вони будуть і делегували 7 представників від міської ради. Від архітектури управління і від ГАСКО. Да? Да. Там, і там ще, вроді, хтось був. Ну, з ГАСКом там чуть друга історія. Щас теж ну, розкажу, я не до цей лист. Да. І факт тому, що ми дійсно їх очікували, там була ціла делегація. Так, да, цілий ряд для них виділений, і, на жаль, вони не прийшли, але натомість прийшло багато і представників-забудовників, прийшли і міжнародні компанії, прийшли депутатський корпус, прийшли багато журналістів, за що вам дякую. І хто там ще був? Давай. Міжнародні партнери були Україна, це місія ОБСЄ, консультативна місія Європейського Союзу по правам чоловіка. И некоторые консульства были представлены. То есть мероприятие вызвало достаточный интерес у международных игроков. Лешко, да, и, и у бизнеса. То есть застройщики и представители компаний пришли с нами открыто поговорить и с властью. То есть люди хотели тоже в диалог вступить. Выходили, да, народные депутаты выходили на онлайн-связь, где тоже подтвердили готовность выносить эти вопросы на законодательный уровень. И мы тоже расскажем чуть позже подробнее. Предложили ряд предложений, которые сейчас обсуждаются и среди застройщиков. И вот хотим, чтобы как бы Одесский городской совет тоже принял участие. Наверное, их как-то это тоже касается. Ну, їх напрямую, я вам скажу, все це стосується. Я так розумію, були представники будівельних компаній, саме тих, які чесно ведуть свою компанію в Одесі. Ну, у нас есть ко многим из них вопросы. Были представители тех компаний, с которыми у нас идут сейчас суды в активной фазе. Но, несмотря на это, они пришли, и, то есть были открыты к диалогу, и они выражали свою позицию. С чем-то мы были не согласны, с чем-то мы согласились и посмотрели, наверное, другим взглядом, когда поняли, что да, это все-таки большой бизнес, и где-то городской совет перегибает палку в отношении этих бизнес-структур. Но для этого... Яка позиция? Оцих забудовників, на що вони, не знаю, там жаліються найбільше, і чого хочуть, якої роботи. Так і будь-який бізнес в нормальній європейській країні, вони хочуть, щоб були чіткі, во-первых, правила гри і закон, який діє, а не так, як у нас на сьогоднішній день, к сожалению, там, знаєте, телефонне право. Тут, алло, ви давайте градусловие розрішення тут, давайте пока не будем. То есть у нас абсолютно такая, знаете, допотопная история в городе действует. Еще какие-то понятия чистые 90-е, к сожалению. Ну, все знают, в Одессе, не лише в нашем месте, хочешь тут робити якусь бизнес-справу, спочатку відкат занеси до міської ради, а вже потім подумают там, чи давати тобі дозвіл, чи не давати. Абсолютно. К сожалению, это из-за того, что у нас нету качественного управления во власти, у нас не действуют нынешние нормативно-правовые акты, даже вот нынешние законы, да, они несовершенные, мы
видим ряд изменений, которые просто необходимо вносить еще вчера. Но они на сегодняшний день действуют. Давайте, если мы живем в демократичном правовом обществе, мы стремимся, как декларирует наш президент, и государство, и люди, Европейский Союз, к этим правилам, давайте уважать закон. На первое место ставить этот закон. Мы вот действуем абсолютно правовым путем. Если нам, да, не нравится застройка там, парка Юбилейного, мы подаем иск в суд и в правовом порядке доказываем свою позицию. То есть мы апеллируем абсолютно законными действиями. И я считаю, что и форум, который прошел, это абсолютно такое публичное мероприятие, это не кулуарные какие-то договоренности. Мы пригласили все стороны этого конфликта, так как больше 2 лет у нас очень много судебных процессов идет в городе, и мы решили открыто поговорить и с представителями строительных компаний, и с мэрией, чтобы прийти к какому-то консенсусу, хотя бы начинать. Это такая площадка для диалога, мы ее открыли для всех, и вот хотим, чтобы все-таки Одесский городской совет, Геннадий Труханов, Михаил Кучук, Александр Авдеев все-таки встретились, не хотят приходить на форум «Викенд», мы можем прийти к ним. Пусть примут у нас можно в Одесском городском... Можно онлайн долучитися. Можно онлайн, да. Розумієте, то все тут можна. Все робиться до них. То есть, да, мы все прекрасно понимаем. COVID-19, к сожалению, там начальник ГАСКа заболел в день форума ковидом. На самом деле, правда, очень много людей болеют. Но есть все-таки у нас онлайн, 21 век, Zoom. Можно было открыто присоединиться. Я утром перед форумом связывался с помощницей мэра и предлагал, чтобы мэр и пришел на это собрание, даже ему бы вступительное слово дали. Пусть откроет, пусть покажет то, что городу это не безразлично. То есть, смотрите, каждый раз мы слышим от мэра о том, что у меня, я с этим борюсь, ну, Киев, вся проблема в Киеве. Мы пригласили представителей ДИАМ. Они онлайн присоединились на форум, был диалог. Это был такой шаг от нас, это и возможность мэру пообщаться с представителями ДИАМа и сказать, верните Одессе СС-3, чтобы мы на месте сами разрешали эти все спорные конфликты. Он обычно это часто говорит на аппаратном совещании, на городском совете. Мы создали уже эту площадку, то есть мы не отказываемся, мы дальше готовы помогать, то есть в конструктивном диалоге. Только, ну, необходим же обратный звонок, мы же не можем в глухую стену вот так вот стучать. Ну так, я абсолютно вас розумію, но дуже часто ось міський голова Одеси Геннадій Труханов киває в бік центральної влади, мовляв, це вони винні в забудові Одеси, ми тут, мовляв, абсолютно ні до чого. Это ж неправда, если так сказать. Да, абсолютно, потому что многие вопросы скандальной застройки относятся именно к Одесскому городскому совету и относятся именно к земельной комиссии. У нас после форума такой интересный момент был. Михаил Кучук в Фейсбуке решил с нами подискутировать и начал писать про ряд скандальных объектов, которые сейчас в городе есть, и почему там Киев выдает им разрешение. Я ему в комментариях ответил, что если бы с 2000-х годов не продавали эту землю там, на склонах, допустим, на аукционах, этой проблемы не было. Я еще, к сожалению, тогда ходил в школу, а Михаил Ильич уже был вице-мэром Одессы. Ну, мы как бы все понимаем, что тогда происходило. И тогда спильна мета еще не могла отстоять наши склоны. Тоді не було такого контролю. И контроль, да, як зараз. Однозначно. Ну, дивіться, щодо відписки, от можете нам розповісти, що повідомило вам в департаменті, чому не з'явилося на цей форум? Ні, ніяк не про, ну, вони сказали, що вони будуть, а потім, коли ми вже телефонували їм і питали, чому їх не було, це вже, знаєте, було таке недоречне питання, тому що відповідали якісь там секретарші, і, на жаль, вони в цьому плані нас, звичайно, просто підставили. Знаєте, там були міжнародні партнери, і вони задавали такі питання, мені дзвонив голова, не буду казати, якої компанії, знаєте, щоб їх може не підставити, але я перепитаю, може, в наступному ефірі дійсно там озвучу, покажу наш діалог. Він казав, як це так, що громадськість організувала такий дискусійний майданчик, там, де дійсно все відкрито, там, де люба людина може задати питання. Там теж, знаєте, був там перші ряди задавали питання, а далі просто глядачі. Задавали питання всі, хто хоче. Громадські діячі, міжнародні компанії, нардепи, там, всі, хто хотів задавати питання. Вони кажуть, якщо влада не приходить таке от цинічно ігнорує, то, звісно, багато питань. Я от попросив їх, щоб ця організація міжнародна підготувала певний звіт і подала в державні органи, і сама подала вищі інстанції своїх цих міжнародного контролю, що Україна
дана сфера містування є непрозора. І виникає дуже багато питань. Тому що, знаєте, трошки обідно, коли прийшло стільки громадськості, там, де коли ти це все організував, залишної там кишені проплачував, там порядок денний був досить вже заздалегідь озвучений їм. Тому, знаєте, коли нам каже міська рада, що ми не прийдемо, да, ми кажемо, окей, трошки афортуємо, ми йдемо до вас. І ми зараз звернулися офіційно листом. Ми опублікували цей лист на всіх наших соціальних мережах спільної мети, в тому числі це і Фейсбук, Телеграм, Інстаграм, лист з проханням провести круглий стіл. Тому ми задамо своє питання. Давайте ми там оприділимо порядок денний. Нехай буде мер міста Геннадій Леонідович Труханов, Михайло Кучук і Олександр Авдєєв. І ми зрозуміємо, як розвивається наше місто. Розумієте, ми не проти цих будівництв, тому що ми проти будівництв. Ми проти того, як воно будується. Давайте зараз, от елементарно, я вам зараз наведу свій приклад, тому що в мене стався недавно. Район Альтаїру. Там у мене дідусь, інвалід, в поганому стані. Я вирішив з ним пройтись по тротуару. От такий от іде невеличкий тротуар. Я веду ту коляску інвалідну. Дідусь важить більше, біля 100 кілограм. І далі от цей тротуар вписується в такий, знаєте, великий типу колодязь. Там, де якби стіна яма. Тобто, по великому рахунку, я ніяк би не міг туди пройтись. Прийшлося звертатись 100 метрів задом, розумієте? Хто вводить експлуатацію? Як будується місто? Взагалі, як влада це контролює? Ми ж зібрали експертів, щоб вони розібрали, чи розуміє місто, власна міська рада, як розвивається дане місто? Чому немає, наприклад, там, якщо вже збудувалася якась там будівля, нехай там будівля X, там, будівельна кампанію Y. Ну, навколо неї треба ж якось зробити транспортну розв'язку, пішохідні переходи. Ніхто це не опікується. Хоча, знаєте, що влада... цікаво? На макетах проєкту там все. Та там парк все зелений. Намалюють, і все для людей. З'являється така будівля, там і 50% того, що планували, немає. Знаєте, і тому ми кажемо, давайте Геннадію Леонідовичу, зараз прошу Геннадія Леонідовича і його заступників, давайте проведемо круглий стіл і зрозуміємо, чи ви розумієте, у вас є план розвитку міста чи немає. Може, нам треба списати ситуацію, розумієте, може, нам треба подати там відміну всіх зонінгів, там, відміна, як... Знаєте, тобто на словах, що винуватися Київ частково кажу, дійсно це правда. Є там, де Київ зловживає своїми повноваженнями. Ну то, що 90%, ну нехай 80%, робить Одеса, в тому числі міська рада і кулуарні домовленості, там і це і переважно в міській раді це тільки кнопкодави. Ми це прекрасно розуміємо. Як працює схема будівельна, ми теж прекрасно розуміємо. Тому ми питаємося витягнути їх на чисту воду. Якщо ви любите наше місто, як любимо його ми, давайте разом зробимо такі правила гри, які дійсно не будуть страждати комфорт одеситів. І ми знаємо, що в майбутньому там наших дітей очікує дійсно комфортне місто, там, де можна, і воно правильно розвивається. Якщо в тому світі будівництво це є критерієм інвестиційного комфорту, клімату в місті, це вважається якби плюс для міста, то у нас будівництво вважається кость в горло місцевим мешканцям, тому що на чоромушках можуть лупити 10-поверховий будинок там прямо серед невеличкого двору, там, де і так люди там шкалили, що немає. Так. Тому, на жаль, ми не згодні з цим, і ми не згодні з конкретними фактами. І не треба нам апелірувати тяжкими там юридичними якимись там правовими законодавством, правовими актами та іншими, що там винувати все Київ, чи ми так не можемо, до нас нема повноважень. Якби ми всі хотіли, ми б це зробили. Ну, ось якщо, ну, я десь на 90% впевнений, що ваше запрошення на круглий стіл не приймуть у стінах міської ради, маю на увазі тут Геннадія Труханова, його заступників і так далі. Які є інші інструменти, як все ж таки можна налагодити цей діалог між громадськістю, між правозахисниками і місцевою владою і поговорити про це? Де можна, ну, не знаю, такими словами, зловити представників міської влади? Дивіться, у нас є перше, судові процеси. Там приходять звичайні юристи, адвокати. Друге, у нас є закон України про звернення громадян. І влада зобов'язана спілкуватися з громадою. Це теж треба розуміти. Є сесії, є інші. Звичайно, наша міська рада у нас закрита. Там стоять переважно куча охорони безтолкової, які кажуть, там тобі можна, тобі не можна заходити. Розумієте? За наші гроші, пам'ятаєте. Тобто, за наші гроші влада в тому плані все фіксується. Оце всі ці моменти, вони рано чи пізно нариваються. Якщо не ми, то інші люди, ну, тобто воно рано чи пізно, цей шар лопне, і вони получать по кожному своєму такому
конкретному дуже косяку. Вони зловживали своїм службовим становищем, за це треба буде відповідати. Це те, що стосовно круглого столу, дивіться, я вважаю, що якщо дана тема досягне широкого розголосу, то влада обов'язково має піти на цей діалог. Тому що, звичайно, якщо, знаєте, це буде говорити там тільки ми і там дві людини, це буде мало. Якщо у нас буде хештег там «давайте поговоримо» чи «хочемо діалогу», да, і це будемо постійно там, тисячі одесяті до цього звернутися, може ми петицію підпишемо, то, звичайно, тоді, якщо Геннадій Леонідович не піде, це буде ярко виражений, скажімо так, аргумент для того, щоб люди робили певні висновки. Я не бачу проблем, якщо людина каже, що любить своє місто, давайте спокійно поговоримо. І якщо на форуму не йшли, бо боялись, що у нас може бути там провокація, хтось може там битися, да, там комусь там, типу, то може провокувати, неудобні питання. Ні, ну, якщо Геннадій Труханов не візьме з собою муніципальну варту, то хай приходить муніципальну варту. Нас було все відкрито. Нас навіть там, ну, нас, хоча нам сказали, що там будуть акції протесту біля цього форуму, у нас було все відкрито. Ми показали, що ми провели себе чемно, конкретно і з великою аудиторією, яка до нас прийшла, розумієте, і вони теж були максимально компетентні. Тобто форум, він дійсно відбувся. Відбувся з порядком, ми фіксували все, що ми говоримо в... Що нас Катя вела? Протокол. Протокол зібрання. І цей протокол ми потім положимо на певні їхні пропозиції. Цей протокол буде йти на зміну до законодавства. Тобто у нас є закон України, який ми написали і всім гостям презентували. І цей закон, згідно нашої дискусії, вноситься корективи по факту дискусії. Тобто ти можеш про закон трошки більше розказати. Хто його подає, як подає? Я би ще хотів додати по форуму. У нас уже на самом деле полтора года назад была встреча в мэрии с Геннадием Трухановым, с вице-мэром еще на то время Подгайным, Александром Авдеевым. Мы тогда договорились, что все будет мирно, гладко, без провокаций со СМИ. Правда, СМИ потом не пустили, но это уже второй вопрос. Но встреча такая один раз была. И тогда Геннадий Леонидович мне тогда говорил, если будут какие-то провокации, я встану и уйду. Прошло все очень тогда, вы помните, обращаюсь к Геннадию Труханову, цивилизованно, конкретно по фактам нарушений были люди с каждой проблемной стройки, соседи, которые высказали свою обеспокоенность этими всеми вопросами. Тогда мы конструктивно поговорили, да, результата особого это не получило, но мы все-таки тогда произошел диалог. Сейчас диалог уже выходит на новый уровень, здесь уже привлечены и ДИАМ, и народные депутаты, и у нас есть конкретные законодательные инициативы, то есть уже разработанные, которые нардепы готовы сейчас вносить в Верховную Раду. Мы сейчас не можем конкретно еще говорить про них, потому что мы сейчас ждем обратную связь еще от строительной сферы, да, чтобы все стороны свои правки, коррективы хотя внесли. Хотя бы можно про электронную регистрацию документов. У нас сейчас я даже открою, могу продемонстрировать то, что мы написали. То есть это не просто слова, есть организация, офис законодательных инициатив, которая разработала это все, это профессиональные да, юристы. И тут есть конкретные пункты про автоматизацию процесса на разрешительные документы для застройщиков. То есть это конкретное предложение, чтобы облегчить бизнес, то есть устранить человека максимально от процесса для того, чтобы устранить коррупционные риски. У нас как бы сейчас это начинает действовать через ДИЮ, можно зарегистрировать там СС1, да, мы знаем, но есть еще все-таки ряд вопросов и нюансов, которые нужно менять. Это как один из примеров. На самом деле там очень много пунктов. Это, во-первых, есть вопросы большие по нашему многострадальному зонингу, который сейчас уже несколько лет пытаются так в судах отменить. Мы понимаем, что его необходимо менять, и надо начинать этот процесс уже делать, потому что чем мы заходим дальше, тем дальше мы видим, что этот зонинг тогда, когда его рисовали. Вырисовали под конкретных людей, я не побоюсь это сказать. И конкретно там, тут кому-то можно строить 25, а тут рядом кому-то можно строить 5. То есть это, мягко говоря, несправедливо. И у нас очень много вопросов касательно исторического ареала. Недавно мы знаем, да, тоже был скандал, собрание, где Мещеряков
тоже пробовал выступить и донести свою позицию. Я считаю, что все-таки они должны общаться с громадой, несмотря на то, что эти же люди, которые пытаются вносить изменения, они и участвовали в, грубо говоря, в разрушении исторического ареала и выводили тогда эти здания под тот коварный историко-архитектурный опорный план города, который сейчас тоже пытаются... Общественники многие поднимают этот вопрос и абсолютно правильно делают. Но мы считаем, что необходимо все-таки тут именно в законодательном поле стараться через комитет Верховной Рады вносить все-таки поправки, потому что, как ни крути, оно все влияет закон, и даже застройщики, которые недобросовестно пытаются все-таки найти какие-то лазейки совместно с некоторыми лицами с мерии, они всегда пользуются все-таки законом за это и пытаются тут, его обхитрить. Тут дуже важливо, не знаю, до мінімуму звести комунікацію між забудовниками. Абсолютно. І влади. То есть она должна быть все автоматизирована. И многих это пугает. Многие, когда я начинаю говорить о том, что необходимо автоматизировать, говорят, многие чиновники говорят, так это будет беспредел. Если без нас будут выдавать разрешения, компьютерная система, вы представляете, что это будет происходить? Конечно, беспредел. Им же никто не будет давать відкати, розумієте? Для них це буде свавілля. Конечно. Я підтверджую своє слово стосовно того, що управління архітектури відповіло нам ще від 30 грудня, що вони будуть... Я не знаю, я хотів прислати вашим журналістам в студію, але тут у вас трошки не дійшло повідомлення. Я от покажу зараз. Направити можна? Так, це... зараз оператор вам веде. Давайте направимо, я вам зараз отак буду коментувати. А ви просто коротко ведіть. Да. Дивіться, від нам написали, що да, буде 28 січня. 28 січня буде відбуватися... погано видно. Нічого, давайте я зачитаю. Добре, я зачитаю і скажу номер цього. Лист там 128 стосовно участі у форумі «Проблематика місцевої галузі в місті Одеса», який відбудеться 28 січня 2022 року в місті Одеса Ланжероновська, 13, готель «Моцарт». Тобто управління архітектури підтверджує офіційно своїм листом за підписом Тетяна Боринська, що буде такий форум. І в межах компетенції дипломати відповідаємо наступне. У значному заході візьмуть участь перший заступник директора департаменту архітектури Касімов, начальник служби містобудування Греков, начальник відділу генерального плану Оленіна і начальник відділу загального листування Зеленська. Солідна делегація. Тобто, дивіться, вони офіційно відповіли нам. Тобто міська рада, там де відповідає, що да, вони будуть. Ми все збираємо, все, що тільки можна, і вони не приходять. Таке, і саме головне, що, знаєте, ще були міжнародні ще організації інші. В якому обличчі, в якому ракурсі виглядає міська рада? Тобто 8 людей офіційно мало делегували, щоб ми провели цей форум, ніхто не прийшов. Тобто, звичайно, є питання. Добре, давайте так, ми як там, грубо кажучи, законопослушні і смиренні люди, ми кажемо, добре, давайте ми тоді до вас прийдемо, якщо не прийдемо. Тому, знаєте, тому і так і вийшла така ідея їх запрошувати на цей форум, чисто до того, що добре, ми не обідались, ми вас не будемо полувати в цьому плані ніяким брудом, там, а прийдемо і поговоримо. Тобто, може, у вас там дійсно всі похворіли ковідом? Я думаю, тут підставили вас як організаторів, тому що ви проанонсували, що буде, будуть учасники. Вони підставили самі себе, в першу чергу. Це зрозуміло. У нас, навіть, орган ДІАМ був по скайпу більше там, 30 хвилин, да? Там скільки був? Ну, 30 хвилин. Ну, тобто, у нас державна інспекція архітектури містобудування була присутня. Тобто, з Києва їсти далеко. Є зараз Zoom. А тут офіс, міська рада буквально там 200 метрів, вони не прийшли. Ну, нічого страшного. Я думаю, що, знаєте, головне, щоб люди робили певні висновки. На даному етапі це немає такого широкого розголосу про цей форум. Він був достатньо, але люди, можна, знаєте, зараз не до кінця розуміють, наскільки влада веде себе цинічно. Тому ми зараз просимо, там, що давайте спробуємо поговорити. Я ні в якому разі не хочу зараз, знаєте, звинувачувати, різні обставини бувають в цьому житті. Може, дійсно хтось захворів, знаєте, там, ну, по-різному буває. Тому... Не одночасно там 5 чи 6 людей, давайте переграємо і сходимо до вас. У нас є питання абсолютно там прозорі, ми там можемо зараз заздалегідь пояснити. Просто ви поясніть, будь ласка, чому влада так веде себе, порушуючи закон, веде себе так, закриваючи очі на певні
проблеми, чому там вони по-своєму трактують закон, чому там одним можна, іншим не можна. Тобто, може, у нас є, давайте скажемо свою мову, є, напевно, третя особа. Геннадій Леонідович сам по собі нормальний мужчина, він мені імпонує. Ну, є третя особа, яка вам каже, ходити чи не ходити, так само каже і Михайло Кучуку, ні, туди не йдіть, тому що на вас поставлять неловке положення, у нас є домовленості з іншими органами. Тобто, давайте ми зрозуміємо, в чому дійсно проблема. Тому що рано чи пізно цей накал буде так набивати, ну, накалуватись, то, що вам казав, що цей шар лопне, і вам це все вернеться. Тому що все, що зараз відбувається в спальних районах, де ви там людей столкнули лбами за рахунок того, що міська рада не проєктувала ніякі дорожні розв'язки, школи та інше, оцей негатив, коли люди там б'ються за певний садик, за школу, за припаркувати машину та інше, вони мають розуміти, що це слідство того, що влада не працювала довгі роки. І те, що ви не працювали, це теж треба буде відповідати. І розумієте, а ось тут цікаво, за скільки днів або годин, не знаю, до проведення форуму вам повідомили, що не буде представників? Та нікого не повідомили. Я можу сказати. Ну, а дивіться, те, що там Олександр Авдієв дійсно намагався бути, і він в цьому плані комунікував з Артемом і дійсно сказав, що захворів і не прийшов, за йому подяка, тому що дійсно людина тримала нас на контролі. А то, що ти дзвонив Касімову? Прямо во время форуму, я пишу Марату Касимову в Телеграм, мне некоторые участники форума по содействию дали его мобильный номер. Я ему пишу, вы будете, мы вас ждем. Он мне пишет, а я ничего не знаю про данное мероприятие. Я говорю, как это? Ваше руководство направило нам письмо о том, что вы будете представлять департамент архитектуры. Он сказал, извините, к сожалению, я не смогу присутствовать. То есть я понимаю, что, скорее всего, была дана команда человеку просто не идти на данное мероприятие. В силу каких это обстоятельств, не могу понять. Я не знаю, чего так бояться к нам идти на диалог, когда он абсолютно открытый с международными игроками, с ОБСЕ, с Миссией ЕС. Спикеры были известны, с Европейского Союза в том числе, иностранный опыт передавали. То есть вам это, наоборот, было бы даже полезно, потому что вы власть, вас избрали люди. Прийдіть і пообщайтесь. Знаєте, це корисно тій владі, яка прозоро веде свою діяльність. Коли є певні підводні камені, то... Ну, ми не оставляємо їх просто так. Ми тепер, знаєте, не йде гора к Магомеду, пойдемо к ним. Ну, щодо сесії, то згадували проведення сесійних засідань. Я знаю, що деякі народні депутати намагаються відвідувати зали засідань. Звичайно, не безперепонно. Тут я маю на увазі ось народного депутата Артема Дмитрука, який там з боєм проривається на ці сесії. Завтра, здається, так буде ще одна сесія Одеської міської ради. Після четвер. Ні, завтра. 9 числа. 9 числа. Завтра, так. Да. Завтра? Так. Да. Так ось, чи плануєте ви відвідати хоча б одну сесію і там поспілкуватися? Я на кожній сесії. Ми постійно приходимо на кожну сесію. Ага. Нас, слава Богу, кстати, пускають на сесію Одеського міського совету. Здесь, ну, конечно, тоже не без перепалок, легких, но нормально обычно именно на сессию пускают. Але можливість поставити питання Геннадію, тому що Геннадій Трухан. Есть, абсолютно. Я могу зайти в зал, абсолютно подойти к нему, и завтра, если буду на сессии, если у меня будет такая возможность, я думаю, я к нему подойду и абсолютно спокойно задам вопрос по поводу и форума, и круглого стола, что он думает. То есть я на сессиях не раз общался с Геннадием Леонидовичем, то есть это единственное, наверное, варіант, ну, можна його ще встретити там в Парку Победи утром. І знаєте, саме цікаве, що дійсно, якщо ловиш його на сесії, підходиш, кажеш, Геннадій Леонідович, то знаєте, він відповідає, він не каже, знаєш, там, типа, от мене є там помічник, до нього звертається. Він абсолютно нормально спілкується. Він нормально спілкується, але нас здивувало, чому от саме от виникає таке обурення, що він отак очі на око, він нормально на все відповідає. Знаєте, а от я кажу, давайте все пройдемо в якусь офіційну площину, знаєте, більш організовано. Тобто, давайте ми будемо там включати два телефони, вас ловити, задати питання. Ви маєте підготуватись, ми маємо підготуватись. Ви маєте апелювати якимось бумагами, ми давайте апелювати теж бумагами. Тобто, щоб це якась дискусія була. Віці, нас немає мети, я хочу зараз сказати от всім, нас немає мети дискредитувати владу шляхом якихось там скандалів. Тобто, ми навіть на відміну від наших певних друзів, які там намагаються правду там і законність відстояти силовими методами, да, ми таке не будемо робити. Да, ми будемо там
потихеньку юридично. У нас є різні там інстанції. Можна в суди, можна в державні органи, можна в міжнародні там організації. Там по-різному будуть доносити цю інформацію. Але у нас нема мети дискредитувати шляхом скандалів владу. Ми хочемо діалогу, щоб одеситам, представникам бізнесу і самій мерії жилося краще, щоб то, що зараз ведеться, і це ведеться багатомільйонні вложення в Україну, в тому числі і великі людські ресурси, будівництво це теж, я повторюю те, що казав раніше, ми не проти будівництва. Просто воно має вести цивілізовано, і влада має брати на себе якусь відповідальність, бо вона отримує податки, і згідно своїх повноважень влада має регулювати від інфраструктури там, до школи, медичний заклад, там, інженерні сіті та інше. Ну, тобто, ребята, робіть хоч щось. Ну, дивіться, зараз на Чорьомушках будується цей будинок там, Манхеттен від графа. Да? Тобто, там мала бути школа. Там є дві школи. Давайте перечислимо. 28-ма, 27-ма і 33-я. О, ні, 33-я. Тобто, які там дійсно на той час Чорьомушки, там навіть був навіть такий впевнений добор. То зараз вони вже перезавантажені, тому що Альтір нема куди йти. І у нас питання Ребят, як далі рухатись? Моєму зараз синові півтора роки. Він там захоче зараз в садик, він перегружений. В школу, куди мені йти? Знаєте, і з одної сторони, теж дивіться, логічно, що людина, яка живе в спальному районі, на Чорьомушках, вона бачить школу, там, де вона, в принципі, логічно думає, що дитина піде в цю школу. З Альтаїра теж люди йдуть, давлять тиск на цю школу, тому що візьміть нас, ми тут живемо. Да? І знову сталкуються лбами люди за рахунок бездіяльності влади. Так, у нас є дзвінок глядача, давайте ми його почуємо. Ми вітаємо, як вас звати? Я Михаил, приветствую седьмой канал ведущего и гостей студии. Ребята, ну все, как вы говорите, по теме, но надеяться, что Гена Трухно выйдет с вами навстречу, это бесполезно, конечно. Точно так же, как для усиления этих всех действий кинули ему Куюка, я его называю Кучука, потому что я уже старше по возрасту и знаю, кто это такой. И там все остальное шобло. Это спасибо вам, что вы вот эту тему поднимаете. Понимаете, в чем дело? А так, народ у нас, я не знаю, кто за него голосовал. Черемушки нет, я тут живу. Таирова нет. Но, наверное, он купил, и он будет до конца сидеть и держаться за это место. Так что давайте будем бороться вместе, конечно. Спасибо, жду ответа. Ну, спасибо вам. Чекайте, накладіть слухавку, пана Михайла. Скажи, будь ласка, ну ось вы заявляете, что Геннадий Труханов не піде на жодный диалог. Нет. Що тоді робити громадськістю? От як все ж таки знайти точку дотику? Ну, это, я понял, спасибо. Это надо только выходить, конечно, на Думскую и только так. Иначе ничего не получится. Там уже, я вам еще раз говорю, Мишка Куюк, который кует деньги, не отходя от кассы, на усиление дал, дали сюда, я не знаю как и почему. Ну, ребята, только так, конечно, только так. Спасибо большое. Так, спасибо. Дякуємо вам, пане Михайле, за дзвінок. Ну, дивіться, ось наш глядач каже, що треба виходити на Думську один, можливо, там мітингувати. У нас кожну сесію відбуваються багаточисленні мітинги. Абсолютно з багатьох правильно. Питань, багатьох проблем. Ну, я не бачив, щоб Геннадій Труханов виходив до них і спілкувався про їх. Та він дуже толстокожий, чесно. На жаль, ну... Про то, что говорит Михаил, это тоже позиция. Конституционное право на протест мы имеем. И люди выходят на Думскую площадь. Я думаю, завтра будет вот сессия горсовета тоже не совсем холодно, будет жарко. Люди с проблемами постоянно туда выходят. И, конечно, не все добиваются позитивного результата, но если оказывать постоянное давление на власть, то, я думаю, результат придет. Ну так, дійсно, завтра відбудеться сесія Одеської міської ради. Не обіцяє бути, як сказав наш гість Артем, холодною. Багато цікавих в лапках питань завтра мають розглядати. Щодо земельної комісії, ну вона вже стала, знаєте, одіозною. Хіт, так. Останнім часом просто з насолодою, можливо, хтось спостерігає за тим, як у нас проходить земельна комісія. Сьогодні мала відбутися чергова, але не зібрали кворум, тому її скасували. Чому ось така прискіпливо зараз увага до земельної комісії, до того, що там відбувається? Тому що земельна комісія довгий час була один із цепочки ланцюга оцього, грубо кажучи,
корумпованої будівельної була, галузі. Була чи залишається? Залишається, звісно, теж. Дивіться, вони всі попали, ну, ми що вже не перший день живемо в цьому світі. Всі, хто є депутатом міської ради, вони, як правило, замикаються за кимось. Чесно, це всі працюють. Є домовленості, тіньові, хто що курірує та інше. І комісія, там пройшли люди, які там думали, там, о, ми там вложилися в вибори, тобто ми маємо зараз накрасти на там енну кількість грошей, да, умножити наші витрати. Відбити треба. Так, да, і вони це роблять так настільки цинічно, що навіть цього не соромляться. І я вважаю, що те, що робить Артем Дмитрук, це добре. Тобто це його методи боротьби. Тобто я йому тільки бажаю в цьому плані успіхів, але теж треба розуміти, що от пан Михайло, який нам тільки що дзвонив, вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте там нас і опікуєтесь своєю проблемою, в тому числі ви живете на Чоромушки, там, де і я. Але важливо розуміти, яка кількість людей вийде на Думську. Тобто, якщо це буде 100 людей, то місцева влада настільки товстошкіра, що вони навіть не відчують, ну прийшло, у них муніципалів 5 разів більше придання, ніж 100 людей, розумієте? Ну, якщо вийде, наприклад, кожен сотий, а кожен в мільйонному місті кожен сотий – це 100 тисяч. Да. Ні, це 10 тисяч. Велика кількість людей. Вийде, так. Твоїмі молитви. Ну, представте, що таке 10 тисяч людей. Тобто на день міста там приходить 5 тисяч людей і там повне поле. Тобто це буде аж до Воронцовського палацу і до Брістоль. Буде це все в людях, розумієте? Кожен сотий. А скаржиться на міську раду кожен другий. Так ви розумієте, а якщо, більше, якщо міський голова і його команда побачить таку величезну кількість людей, то можна одразу начебто захворіти на COVID-19 і не вийти на роботу. Та, ну, чекайте, дивіться, тут теж, бачите, так сталося, що цей от вірус їм на руку. Це зараз гарна відмовка. Я хочу звернутися до пана Михайла. Пан Михайло, якщо ви дійсно цим опікуєте, у нас є соцмережі, спільна мета в Фейсбуці і в Інстаграмі, в Телеграмі. Може, ви з нами комунікуєтесь і наступний раз підемо з вами разом до міської ради? Тобто ми теж підготовимо юридичну позицію. Ви просто плиця громадянина і давайте разом об'єднувати досвід. А пан Михайло, можливо, ще когось візьме, ще когось. І ось так назбираєте команду. Ну, все це, можливо, трохи іронія, але дійсно ось треба все ж таки боротися за свої права, тому що у нас дуже багато, знаєте, так, диванних фахівців, мовляв, ми з вами одесити, ви там боріться, а ми тут просто попишемо щось в соціальних мережах. Якщо всі, то всі. Дякую вам, панове, за те, що завітали в ефір лайв-студії. Володимир Савченко, Артем Каспарян були гостями цієї інформаційної години. Мене звати Євген Салтан. Далі ефір продовжить моя колега з останніми новинами України та Одеси. Саша Дементьєва. Саша, я тебе вітаю. Так, Женя, вітаю. Безкоштовний смартфон та якісний інтернет для людей похилого віку та... Коли медпрацівники Одеської дитячої лікарні отримують свою зарплату, про це говоримо далі, не перемикайтесь.